Добрий вечір. Це незвичний формат та незвичне місце для мого звернення. Я записую його з дому, бо попри обережність та дотримання всіх правил безпеки, я отримав сьогодні позитивний тест на COVID-19. Буду знаходитись на самоізоляції вдома, працювати в звичайному режимі, але дистанційно. Закликаю вас, шановні українці, дотримуватись всіх карантинних правил, не відвідувати місця з масовим скупченням людей. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі на брифінгу в понеділок та будьте здорові!